Країна потребує масштабного діалогу, який би об'єднав патріотичні політичні сили і громадськість, а також створив умови для серйозної розмови з владою, щоб запобігти небезпекам, а також фатальним помилкам і прорахункам. 22 січня 2022 року відзначають День Соборності. Київський безпековий форум ініціює національний круглий стіл «Єдність народу, захист демократії, оборона держави» для обговорення внутрішньої політичної ситуації та зовнішньої загрози з боку Росії. До участі в події запрошені лідери парламентських фракцій, позапарламентських сил, відомі громадські діячі і провідні експерти. З часу Революції Гідності такий формат застосовується вперше. Як підкреслюють організатори, смертельна загроза з боку Росії, яка знову нависла над Україною, вимагає нашої колективної мобілізації. Мобілізація сил і взаємна підтримка також необхідні для протидії в Україні наступу на демократію, руйнацію державних інституцій, згортання реформ, підйому п'ятої колони Кремля і провокованого розбрату серед людей.